Наступний, заходьте. На обстеження прийшла Тамара Євгенівна. 15 років тому жінка видалила пухлину, тож час від часу перевіряє свої родимки. Звичайно, є якісь меланоми, десь якісь родинки. Ну, хочеться знати, що це доброякісні, а не злоякісні. І як буде якась необхідність, ти видалити вчасно, не тоді, коли вже буде пізно. Знаєш, що воно може переродитись в онкологічне захворювання, захворювання шкіри. 20 травня – Всесвітній день діагностики меланоми. Медики безкоштовно проводять обстеження для пацієнтів, перевіряють шкіру та родимки. Ми проводимо обстеження до Всесвітнього дня меланоми, діагностики меланоми, тому що ця проблема дуже важлива в наш час і дуже меланома небезпечна. Меланома – це злоякісна пухлина, яка виникає з меланоцитів, може бути на будь-якій ділянці шкіри. Але що саме провокує появу меланоми, запитаємо фахівців. Головним чинником, який провокує розвиток меланоми, є ультрафіолет. Тому сонцезахисні засоби, не перебувати під відкритим сонцем, не відвідувати солярії. Це все фактори, які зменшать рівень захворюваності. Мета акції – виявити меланому, поки вона ще у першій стадії, наголошують лікарі. Насправді це дуже серйозна проблема меланому, тому лікар тут смотрить. В нього є спеціальне обладнання, яке дозволяє йому більш детально роздивитися на утворення на шкірі і дати рекомендації пацієнту, що йому далі робити. Меланома підступна тим, що вона дуже стрімко розвивається та розповсюджується у шкіру, підкреслюють лікарі. Небезпека і в тому, що вона розповсюджується не тільки у шкіру, а й у внутрішні органи метастазує, і в тканини, і в органи, і в кістки, і в головний мозок. Тобто вона може уражати будь-який орган. Якщо діагноз на меланому підтвердився, то медики дивляться на ступінь новоутворень. На ранній стадії її видаляють, на пізній – індивідуально підбирають лікування. Фахівці ж рекомендують проходити обстеження один раз на рік. Якщо у пацієнта вже були злоякісні пухлини, то двічі. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».